я не знаю, с мужем была. Поехала с мужем. Куда? Не знаю, он по адресу поехал. Я около магазина стояла, ждала его. Было такси, подъехала, его забрала. Вы на такси приехала? Нет, туда? Туда, на такси. Когда мы вышли, я пошла в магазин, он пошел, говорит, сейчас я подойду. Чего за тримання? Пошли 91, пошли 90. Які дії чинили? Забрали деньги. У кого? У бабушки. Як забирали? Позашло забрали, дали мені деньги. А раніше були судимі? Так. Да. А за якою статтю? 109, 185 мошенничество. Скільки вам років? А? Скільки вам років? 44. До Черкаського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що двоє невідомих звівши в оману під приводом того, що родичі потрапили до дорожньо-транспортної перегоди, заволіли грошовими коштами в сумі 5 тисяч доларів США. Вас затримано. До мене зателефонували. Чоловік представився, що він лікар, головний лікар частної лікарні, і зателефонував, що до їх у лікарню потрапив мій син, який потрапив у тяжку аварію з численними переломами ніг, ребер, голови і потребує додаткових коштів. Сказав, що до мене підійде людина, яка з управління охорони здоров'я Черкас чи Черкаської області. От такий-то, такий-то. І я йому повинна передати кошти, тому що ситуація дуже погана. Треба негайно, якщо не буде зроблена операція, може бути дуже погана ситуація з здоров'ям мого сина. Я зустріла цього людину біля двору, завела його у двір. Скільки грошей ви передали шахраю? 5 тисяч. 5 тисяч гривень? Доларів. Після цього ми трошки оговталися. Чоловік сказав, давай сину передзвонимо. Ми передзвонили сину, він одразу взяв трубку, сказав, що в нього все добре. Ну, ми зрозуміли, що ми сталися жертвою шахраїв і негайно передзвонили у поліцію. Як ви оціните роботу поліції? Дуже оперативно. Нам все роз'яснили, заспокоїли і сказали, що можливо їх спіймають, не знаю. Вже спіймали? Вже спіймали. Ну, дуже добре. Маю надію, що кошти мені повернуть. Це мої кошти були на чорний день. І все. Я так переговорювалася, що вже не можу. Застерігаю всіх, хто попадеться на таку удочку, не хвилюватися. Зв'язатися з родичами. В першу чергу не піддаватися в паніку. І тоді буде все добре. Сьогодні наш